Ремонт в ургентній операційній обласної лікарні, який тривав понад 2 роки, завершили. Ремонтували та оснащували відділення технікою коштом обласного бюджету. Перевірив готовність відділення голова обласної ради Олександр Чорноіваненко. За словами головного лікаря медзакладу Лариси Андреєвої, тут проводитимуть всі екстрені хірургічні втручання. Це ургентна операційна, тобто в цій операційні проводять всі оперативні втручання, які термінові. Наприклад, часто привозять нам інсульти, кровотечі жіночі, кровотечі шлункові. Часто у нас ДТП стається в області і політравми. Часто у нас привозять пацієнтів з тяжкими опіками. І в цих операційних будуть проводитися всі ці оперативні втручання. Всього на ремонт та оснащення відділення депутатський корпус виділив понад 24 мільйони гривень. Тут є 2 операційні. Сюди придбали 4 електрокардіографа, 8 моніторів пацієнта, 3 апарати штучної вентиляції легень, операційні столи, фіксатор та іншу техніку німецького і українського виробників. Операційна була побудована разом з лікарнею. Можете представити, це майже 50 років назад. Ви розумієте, тоді і обладнання все було на рівні 50 років назад. Зараз це сучасне обладнання. Попередньо було видано депутатським корпусом 18,5 мільйонів гривень. Я хочу сказати, що завдяки підряднику, який виграв тендер на це, завдяки головному лікарю Ларисі Ніколаївні Андрієвій, ми бачимо, що ті кошти, які ми виділили, вони виділені дарма. Депутатський корпус додатково виділив ще кошти на обладнання, 5,6 мільйонів гривень. Тому зараз ми приїхали з метою проконтролювати, як використані кошти. Щороку ургентних операцій потребують майже 1000 пацієнтів. Поки у відділенні тривав ремонт, екстрені хірургічні втручання проводили в іншому корпусі обласної лікарні. На сьогоднішній день ми виділили в 2-му корпусі операційну і вже більше року оперуємо там. Ну, я скажу так, не зовсім зручно, тому що це приходиться з приймального відділення ліфтами піднімати пацієнта на 3-й поверх, на 4-й поверх. Але ж ми пристосувалися, враховуючи те, що нам все-таки ми чекали цю операційну. У відділенні цілодобово працюватимуть 10 медичних працівників. Прийматимуть пацієнтів, зокрема, з важкими численними травмами чи опіками. За словами завідувача операційної Ігоря Сидоренка, відділення майже готове до роботи. Практично вже все приобретено, все поставлено. Не вистачає якихось мелочей, може бути, якихось там стульчиків маніпуляційних, ще парочку столиків. Але це не критично, ми можемо вже приступати до роботи. Повноцінну роботу ургентна операційна розпочне після проведення ретельної санітарної обробки. На це піде близько тижня. Валентина Шиповала, телевізійні новини CBN.